Вітаю вас на каналі Ukrainian Art. Я Лілія Горбель і я малюю Петриківський розпис. Сьогодні пропоную намалювати вам квітку. Квіти здатні виступати у ролі терапевта та психолога. Вчені довели, що колір, аромат та зовнішній вигляд впливає на настрій та почуття людини. Використання цих дивовижних якостей квітів отримало назву «квіткова терапія». Отже, запрошую вас сьогодні на заняття з квіткової терапії. Як же діють на нас різні кольори? Як показали численні дослідження, букети, в яких переважають червоні квіти, підвищують енергійність людини. Бутони композиції зеленого кольору благотворно впливають на роботу нервової системи. Переді мною коло. Його розмір 15 см. Я рекомендую малювати саме на вирізаному колі. Дуже зручно вписувати квітку саме в коло. Поділю його навпіл. Поділю його навпіл і по горизонталі. Далі цей куток ділю навпіл. Можна поділити ось так приблизно на око. Якщо хочеться точності, бо це в нас буде мандала квітка, можна поділити лінійкою, виміряти відстань від цієї точки до цієї. В нас тут виходить 9,2. Ставлю відміточку на 4,6 і проводжу лінію через центр. Як бачите, я помилилася зовсім небагато. Інший кутик ділю так само. Також це через центр. Ось такий павучок у нас вийшов. Пелюстки, квітки можна виділити олівчиком, але я буду робити це відразу пензликом. Тож переходимо до фарб. Фарби я сьогодні взяла помаранчевий, зелений, жовтий і білий. Основний колір буде зелений. Ми дослідимо, як змішується зелений колір з іншими кольорами. Я набираю на палітру трішечки кожного кольору. Це в мене гуаш. Я продовжую досліджувати гуаш від роса. До цього я працювала переважно акриловими фарбами. А зараз мені трапилася гуаш від роса. Мені її подарували за перемогу в челенджі «Петриківські квіти». І я маю змогу дослідити кольори. Фарба в баночці доволі густа, тому для петриківського розпису її потрібно розбавити. Я вмочаю мастихіну водичку і гарненько розтираю фарбу. Будьте уважні, після зеленого кольору мастихін потрібно гарненько витерти від попередньої фарби. І взагалі гарно почати з найсвітлішого кольору. Далі переходимо до жовтого. А далі, навіть не виполіскуючи мастихін,
можна переходити в помаранчевий. Що ж вийде, якщо змішати помаранчевий з зеленим? Давайте візьмемо крапочку того кольору і трішечки зеленого. Бачите, в нас виходить такий брудно-коричневий колір. Що також може бути в мальовках і в сумішах. Пробуйте змішувати фарби, як вони, який колір дають між собою. Чи гармонічно виглядають в перехідному мазку. Це дуже цікаво. Кольори можна змішувати на палітрі, ось так, як я змішала, а можна змішувати безпосередньо в мазку. Я набираю зелений колір, на кінчик зовсім трішечки, подивіться, я набираю помаранчевий і переходжу до нашої квітки. Розпочинаю від кінчика. І тягну мазочок до самого центру, обережно вкладаючи його в сегмент. З іншого боку роблю те ж саме. Тут було легко, бо в мене був промальований мазочок. Промальований листочок олівчиком. А, давайте спробуємо тут, там, де не промальовано. Розпочинаю від центру сегменту і протягую аналогічно мазочок вбік. Раджу не промальовувати всі пелюстки олівцем. А ось так одну-дві промалювали, а далі рука вже запам'ятає, як протягувати мазочки. І можна робити тільки ось таку символічну розмітку на сегмент. Згодом рука звикне настільки, що навіть можна не буде робити розмітки. Багато майстрів петриківського розпису працюють взагалі без ескізу. Я повертаю мальовку. Мазочок зручно протягувати до себе. Знайдіть для вас зручне положення. Ну, ось ми бачимо про змішування. Наше заняття сьогодні про змішування. І ми бачимо цей градієнт при змішуванні зеленого кольору, жовто-зеленого кольору з помаранчевим. А зелений і помаранчевий – це вторинні, це складені кольори. Зелений, пам'ятаємо, в нас складається з блакитного і жовтого. А помаранчевий у нас складається з червоного і жовтого. І при змішуванні цих кольорів художники, хто працює в акварелі, кажуть, що виходить бруд. В акварелі можливо. А подивіться, який красивий мазочок виходить в петриківському розписі.
Можна, звісно, вивчити основи кольорознавства, можна вивчити або тримати під рукою коло Ітана і підглядувати, які кольори можна змішувати, які ні, а можна працювати за інтуїцією. Обирайте зручний для вас шлях. Або інтуїтивний, або, можна сказати, математичний. Що цікаво, якщо ви візьмете, зараз я працюю гуашу від Роса, якщо ви візьмете ці ж фарби, але іншого виробника, у вас може вийти інші кольори при змішуванні, інший відтіночок. Тож, я дуже рекомендую перед роботою ось так досліджувати фарби на невеликій мальовці. Далі я хочу ще зробити мазочки, і тепер у мене додатковий колір, який я набираю на кінчик, буде жовтий. Давайте ж подивимось, як зелений змішується в мазку з жовтим. Зелений в собі містить жовтий. Тож, змішуючись із жовтим, конфлікту не буде. І подивіться, як вони приємно змішуються між собою. Жовтого можна сміливо набирати більше на кінчик. Якщо у випадку з помаранчевим я брала зовсім трішечки і майже було не видно на пензлику, то тут, бачите, я сміливо беру досить багато. Малюючи такі симетричні в колі квіти, їх ще називають мандалами, від сектору до сектору ми повторюємо однакові мазочки. І тим самим і вчимося. Сьогоднішній урок дуже гарний на відпрацювання перехідного мазка і на заспокоєння. В якості домашнього завдання ви можете промалювати цю квітку в інших кольорах. Ви можете взяти три абсолютно інших кольори плюс білий і промалювати квітку. Пам'ятайте, як ми сьогодні рухались? Найтемніший колір в нас був основним, а на кінчик поступово я висвітлюю колір. Посередині буде найсвітліший. Сьогодні потрібно досить багато жовто-зеленого кольору. Я додаю на палітру невеличкими порціями. Я звикла працювати з акрилом і саме в такому темпі. З гуашу можна відразу було на початку роботи покласти достатню порцію зеленого кольору. Бо гуаш, вона не настільки швидко висихає, як акрил.
І навіть якщо підсихає, її завжди можна розбавити водою. Тепер зелений колір, а на кінчик білий, найсвітліший. Це в нас останній мазочок. Це вже я малюю третю квітку в серії. Розпочала я з серії квіти для мами, для того, щоб ці квітки скласти у віночок. Так, ви можете на каналі у списку відтворення квіти для мами подивитися і помалювати і інші квіти з цієї серії. Залишайте ваші коментарі, ставте вподобайки і давайте малювати далі. Далі я переходжу до оздоблення квітки. Оздоблення зазвичай виконується контрастним кольором. Який же колір буде контрастний до зеленого? Звісно ж, помаранчевий. Але я хочу зробити цей колір ще темніший. І ось до того кольору, який я вже вимішала, я додам ще зеленого. Змішуючись, вони утворюють такий прекрасний коричневий колір. Давайте подивимось, буде він контрастним до того, що в нас є. І я беру пензлик кошачку. Як бачите, кошачка в мене в даному випадку дуже добра. Такою досить зручно працювати. Протягую мазки оздоблення. Тут працює сам кінчик пензлика. Досить зручно, що у нас довгий пензлик. Це тільки спочатку може здаватися, що довгим пензликом працювати незручно. Потім ви настільки до нього звикаєте, що навіть короткі мазки виконуються також таким пензликом. Взагалі гарно, коли ви робите пензлики під себе, самі, під свої потреби. Відчуваєте, що вам потрібно довший пензлик, робите довший. Відчуваєте, що потрібно коротший, робите коротший. Або може знадобитися зовсім-зовсім маленький, як мені, коли я розписувала дрібненькі вироби. Я робила зовсім маленькі. У мене на каналі є декілька уроків, як робити пензлик. Дуже рекомендую перший випуск арт-влогу мого. Він виділений в списках відтворення, щоб довго не шукати. Там зібрані рекомендації і по матеріалам, і як зробити пензлик кошачку, якими пензликами я малюю,
відповіді на питання, які я частіше всього чую. Залишайте також ваші відгуки, ваші питання в коментарях. Або просто поставте смайлик, щоб я знала, що мої уроки потрібні. Щоб я знала, що я працюю не зря і що мене дивляться. Як я виконую оздоблення? Я стабільно знаходжу положення на руки, для руки, а далі, як бачите, в мене працюють пальчики, а рука стоїть на місці. Петриківський розпис чимось схожий з каліграфією. А ось ці вправи на те, як ми виконуємо вправу в каліграфії палички. Даний урок направлений на відпрацювання перехідного мазка, а також на відпрацювання роботи з кінчиком котячого пензлика. Як бачите, сьогодні дуже багато цих мазків. І хто тільки навчається петриківському розпису, я дуже рекомендую, промалювавши таку квіточку за уроком, промалювати ще таку ж квіточку в інших кольорах. Як мінімум 3 рази. Один за уроком і ще 2 в різних кольорах. Так у вас вийде чарівний букетик. Це зелена, можна відмалювати у відтінках червоного, можна блакитного, а можна взагалі змішати в одній квітці і пурпурні, і червоні кольори. Додаю помаранчевим кольором ще декілька мазків оздоблення на кожну пелюсточку. Цей мазочок, він ніби обіймає пелюстку. Додає пелюстці витонченості. На даному етапі ви можете додати вже свої варіанти оздоблення. Подивіться зараз на мою квітку. Половинку її я оздобила, а другу половинку ні. От визначіться для себе. Чи хочете додавати ви це оздоблення? Чи, можливо, захочете залишити квітку на попередньому етапі? Як ви бачите, оздоблення можна додавати ззовні всередину, а можна навпаки.
тепер між пелюсточками додаю ось такий листочок, що складається з двох зерняток, які нахиляються назустріч одне одному. Робота вже майже виконана. Залишилось додати тільки трішечки крапочок. На палітрі в мене залишається білий колір. До білого я додаю трішечки жовтого і зовсім трішечки помаранчевого. Колір повинен трішки відрізнятися від білого, буквально на один відтінок. Я ставлю крапку по центру, ставлю таким інструментом, як соска. Де її взяти і як її зробити, є у моєму випуску арт-влогу «Допоміжні матеріали». А далі зворотнім боком пензлика я ставлю крапочки. Просто вмочаю зворотній бік пензлика у фарбу і ставлю ряд крапочок. Від центру назовні. А по центру крапку помаранчевим кольором. Візьму трішечки густішу фарбу. На цьому малюнок можна вважати завершеним. Залишилося тільки поставити свій авторський підпис і залишити роботу висихати. Дякую всім за перегляд. Залишайте ваші коментарі. Ставте вподобайки цьому відео. І до нових зустрічей!